Я Володимир, приїхав з Кіровоградщини. СМТ Вільшанка. Славетна наша Вільшаночка. Років мені 35. У славетній Вільшаночці Володимир персона унікальна. Адже вже увійшов в історію як перший та єдиний на селі дипломований майстер тату і пірсингу. Устільки одвічно безробітний. У нас просто в селі такого не розуміють. Ну, зараз більш став займатися музикою, він якось так просто вирішив проявити себе, показати, стати артистом, якщо вийде. Добрий день. Знайомимось. Мене звати Володимир. Володимир, у вас така цікава штучка на руці. Цікаво, у мене багато таких штучок цікаво. Боже, ви такий весь помальований. А що це таке? А тут, зокрема, що таке страшне? Страшне, зовсім таке страшне, це восьмерочка, удача. Все і положено, так? Володимир, ну я думаю, що не варто сподіватись на які намальовки, тому що треба розраховувати тільки на себе. Ви прекрасно це знаєте. Ну, будемо старатися, звісно. Тож, прошу. Мікрофон. Там? Доброго дня. Добрий день. Вас звати? Володимир. Звідки ви? СМТ Вільшанка. Вільшанка. Яка пісня зараз заведе нас? «Лондон, гудбай». Слухай, чесно кажучи, ми «Кармен» не чули взагалі вже 2 роки. Давай, будь ласка, «Кармен» нам. Вільшанка, що робить з людьми? Что в нашем проекте есть такие минуты удивления и открытий. Вот вышел совершенно простой человек, и вдруг вот вышел, и так здорово, и пошел, и все вот так, и сойти с ума, и по-новому спел песню. Ну все, хватит болтать, да или нет? Да я говорю, да, тут и говорить не о чем. Серега, ну что тут говорить? Это вот тот случай, когда человек вышел и, имея то, что имеет, все сделал абсолютно правильно. Я говорю, да. Спасибо, спасибо. Ира, ты, я бачу, тоже співала? Я в хорошем смысле в шоке. Спасибо. Я просто получила такое удовольствие.
Ну круто, что там говорить, да. Я-то и писпевал майже всю песню. А це не просто зробити, скажу тобі чесно. Я твій Робі. Фанат. Я твій фанат. Коли концерт наступний? Коли скажете. Коли скажу. У тебе 4 так. Спасибі, що прийшов. До зустрічі. Спасибо велике. Спасибо, зал. Спасибо. Я вас люблю всіх. Покорили. Класс. Ну просто круто. Сашка, спасибо дуже велике. Вау, давайте ще раз, давайте ще раз. Ні, мікрофон цілувати не буду. Це від наших хлопців, тому що такий привіт вам від наших хлопців. Це просто переключає зразу канали. Бачить вас, зразу переключає канали, розумієте? Тепер будуть бачити вас і будуть також переключати канали. До зустрічі в таборі. Дякую дуже. До побачення. Передаю всім альшанцям, всім привіт! Великий!